То есть самое, одно из самых популярных, это вот такой вот Хацан. То есть он идет семизарядный, всегда ставятся патроны, перезарядили, происходит выстрел. Очень ефективная, легкая і, по-моєму, може справитися будь-який чоловік. Попит на зброю у Кропивницькій спеціалізованій крамниці збільшився чи не втричі. Люди озброюються через загострення ситуації на кордонах нашої країни, готуються захищати свої родини та місто. Ну, раніше не виникало питання, тому що ну, та, таке становище зараз у нас в Україні. Угу. То, напевно, що кожна людина зараз має якось себе захищати. До різної, якщо чесно, то до різної приглядаюся, але для такої, щоб була корисна, вдобна була. Найпопулярнішою є така гладкоствольна рушниця. Стріляє на дистанцію від 100 метрів. Вартує від 6 тисяч гривень. Нарізна ж зброя дорожча, але ефективніша, каже продавець. Нарізне оружие стріляє пулей, яка летить дуже далеко. У нього опасний польот пулі до 5 кілометрів. Охотничье оружие, у нього опасний польот 300 метрів. Прицельна дальність стрільби 60-80 метрів. Здесь можна стріляти доволі таки далеко. Придбати зброю тут можна лише отримавши дозвіл в поліції. А от тим, хто вступить до лав територіальної оборони, зброю видаватимуть, вчитимуть нею користуватися під час навчань на полігоні. У Кропивницькому формування таких батальйонів ще триває. Наразі вони укомплектовані на 70%. Перші навчання на полігоні заплановані на кінець лютого. А от приміщення, що передали військовим, не підходить. Колишня дитяча лікарня на Балашівці без опалення, світла і санвузлів. Щоб людей поставити в строй зі зброєю, я дуже облаштувати кімнати зберігання зброї, кімнати чергування, кімнати відпочинку, кімнату секретного ділопроизводства. На сьогоднішній день ми цього зробити нам дуже важко. Потрібно багато грошей. На позачерговій сесії на потреби тероборони Кіровоградщини виділили 2 мільйони гривень, але цих грошей недостатньо. Недостатньо. Тому і на засіданні бюджетної комісії, сьогодні я це озвучував в сесійній залі, ми звертаємось до керівництва держави з тим, що в державному бюджеті 2022 року повинні бути передбачені кошти як допомога місцевим бюджетам на забезпечення підрозділів територіальної оборони. Тож, поки триває формування територіальної оборони, і на це шукають гроші, до лав добровольчого батальйону запрошують вступити тих, хто має власну зброю, і долучитись вже до перших військових навчань. Анна Гончаренко, Микола Головко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.